Дорогі друзі, знайомі і незнайомі, щиро вітаю вас і ваші родини з Новим Роком та Різдвом Христовим. Разом з вами ми прожили ще один рік, який додав нам мудрості і досвіду, зміцнив нашу віру і любов до життя. Ми прожили його у повсякденних клопотах і радісних святах. Ми підкорювали нові висоти і мужньо долали труднощі. Багато працювали і не зраджували собі. Також у ці святкові дні нам є чим пишатись і чому радіти. Рік, що минає, не був для нашої країни простим, але він дав потужний поштовх у майбутнє, подарував нам смак вагомих перемог, долучив до подій такої значущості, що наступні покоління українців вивчатимуть їх на уроках історії. А ще він вкотре показав, якими сильними і згуртованими ми можемо бути. Ми з вами відчули це і у своїй громаді, коли спільними зусиллями будували дороги, утеплювали садочки і школи, ремонтували лікарні, опікувались освітою та культурою. Разом ми є рушійною силою, яка здатна на великі справи. Щиро вірю, новий 2019 рік стане для України роком величних перемог. Унікальні якості нашого національного характеру – мудрість, толерантність і вміння гуртуватись перед викликами – забезпечать нам на нашій землі стабільність і мир. Нехай новий рік буде для всіх нас світлим і щасливим. Нехай у кожну оселю він принесе добрі звістки, здоров'я, добробуту, віри і оптимізму. З новим роком і веселого всім Різдва!